Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні вже традиційно за останні тижні в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з сумським міським головою Олександром Лисенко. Вітаю вас, Олександре Миколаївичу. Вітаю, дорогі сумчани, вітаю вас. Ми сьогодні почали день з апаратної наради, де з'явилася нова інформація про те, що за останню добу в нас новий випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. Ситуація стабільна, ситуація керована, проте нові випадки з'являються. І ще прозвучала така інформація, що в нас 12 сумчан отримали покарання, да, за порушення карантину. Наскільки серйозні ці будуть покарання, взагалі як далі впливати на ситуацію? Тому що я так дивлюся, що люди просто вже не в змозі чекати, коли буде 31 липня, коли має завершитися карантин. Ну, по-перше, я хочу сказати, що 31 липня, я думаю, не буде вже останнім терміном, коли можна буде не звертати увагу на ті заходи, які сьогодні потрібні. Це носити маски, дезінфекцію проводити, мити руки просто банально. Я думаю, що це все ж таки, друзі, ми з вами повинні зберегти цю тенденцію, цю вже традицію гарну, таку по охороні нашого здоров'я і слідкування за тим, щоб не захворіти. Тобто особисто треба за цим слідкувати. Я думаю, що 31 липня нічого в цьому питанні не вирішить. Але що ми чекаємо? Ми чекаємо все ж таки, що наша самоорганізація, те, що ми сьогодні слідкуємо один за одним, те, що ми рухаємося у масках, вона все ж таки буде, вона зможе зберегти ситуацію стабільною. Тому що по інших містах, я дивлюся, ситуація набагато гірша. Ну, я вже казав про це, що хтось раніше зрозумів, що треба закривати міста, щоб закривати заклади, обмежувати рух транспорту, обмежувати рух по вулицях, соціальну дистанцію, у нас такого терміну не було, а всі знають, що зараз таке, тому що ви можете сьогодні рухатися на вулиці в масці, якщо поруч немає людей, щоб не себе не наражати, ні інших на небезпеку. Але в транспорті ви не маєте права бути без маски, і за це сьогодні карають водіїв. Правильно, подобається це кому чи не подобається, але тут поліція діє жорстко, наша комісія діє жорстко, наші контрольні групи діють жорстко, вибачте, по-іншому не буде. Я думаю, що всі повинні зрозуміти, якщо ми даємо можливість сьогодні працювати атракціоном, якщо ми даємо можливість працювати закладом харчування, то, будь ласка, дотримуйтесь відповідних норм і правил. Тоді ми не будемо їх закривати. Я про це вже казав, минулого разу спілкувалися. Я кожен раз, коли спілкуюся з сумчанами, буду казати, друзі, якщо в нас ситуація буде погіршуватися, ми закриємо заклади харчування, ми закриємо знову кінотеатри. Ми будемо звертатися до головного санітарного лікаря України про те, щоб вони звернули на це увагу. І до Кабінету міністрів. Зараз ми дивимося, скільки у нас захворіло, але ми обов'язково дивимося, скільки у нас одужало і на які хвороби зараз хворіють сумчани. Як у нас по пневмоніям, як у нас по ГРВІ. І можемо сказати, що ми контролюємо дану ситуацію. І сьогодні лікарі, вони в повній, як кажуть, бойовій готовності до того, щоб зупиняти, не тільки лікувати, а й не наражати людей на небезпеку, також, щоб і в лікарнях не змогли людей захворіти. Так, тому, до речі, лікарні, серед захворілих є медпрацівники. Так, є двоє працівників медичної сфери, і це також нас така, якби, дисциплінує, і ми думаємо вже, що треба робити. Ну, друзі, я хочу всім сказати, що у нас сьогодні 98 людей, які спочатку по ПЛР дослідженням є хворими. Тенденція у нас, ну, можу сказати, що у нас стабільна. Тобто ми бачимо, що немає спалахів. Немає спалахів. То поодинокі випадки. Поодинокі випадки. Тобто, от, наприклад, людина приїхала з Італії зараз. Все, у неї дослідження зробили, у неї ПЛР, у неї ковід. Все. Тобто, розумієте, які випадки? З Росії приїхали, дослідження зробили, у них коронавірус також. Тобто, треба слідкувати, як ви спілкуєтеся сьогодні з людьми, які повертаються. У нас сьогодні більше 300 осіб під підозрою. Тобто, ми сьогодні слідкуємо, це контактні люди, це люди, які спілкувалися, це, можливо, також ті люди, які, можливо, можуть бути хворими. Я так думаю, що декілька, ще чимало передач, ми будемо починати саме з цієї теми, тому що здоров'я сумчан понад усе. Понад усе. Сьогодні на апаратній нараді ви попросили детального звіту від керівника управління капітального будівництва щодо об'єктів, які сьогодні є в роботі. Називалися внутрішньодомові території, дороги, чимало питань було. Все ж таки, минулого разу ви говорили про те, що от є список певний доріг, є роботи, які ведуться, є роботи, які були продовжені, які відтерміновані на сьогоднішній день. От яка ситуація по ремонту доріг?
Я думаю, що ця тема сьогодні турбує всіх, вона завжди турбувала всіх, тому що ми вже не один рік кажемо, що ми мусимо рухатися в напрямку ремонту доріг, щоб місто Суми було містом рівних доріг. Дійсно, ми сьогодні ремонтуємо центральну нашу магістраль Харківську. Це у нас дві ділянки, це у нас від мосту до СКД і далі у нас від шляхопроводу до в'їзду саме в місто. Проєкт це 80 мільйонів буде з державного бюджету і також ми додатково кошти, це може бути 10, може 15, може більше мільйонів, ми будемо розраховувати, щоб залишилося все ж таки на ремонт також інших доріг. Тому що коли ми кажемо про магістральну Харківську, ми сьогодні не повинні забувати про Іллінську, Білопільську, Садову, Брянську, на якій, до речі, вже два дні йдуть ремонти підготовчі, і ми будемо зараз і робити, тому що це у нас завод УБТ, і працює там 750 працівників, і рухається наш пасажирський транспорт. Ми не забуваємо про Хімістечко, Нижньосировицька, Борова, це те, що стосується Хімістечка. І багато питань задають, що от ми Хімістечку там неналежну увагу приділяємо. Ні, друзі, ми і в минулому році, і в цьому році Хімістечку приділили увагу. Як, наприклад, Ромінського мікрорайону ми зробили вулицю Ромінську, ми Сокалину зробили, зараз роблять вулицю Декабристів. Я також про це повідомляв мешканцям Косівщинський мікрорайон, це біля автовокзалу також роблять дорогу, там будуть робити на провулку Косівщинському дорогу, на Гетьманському провулку дорогу будуть робити. Тобто у нас плани по дорогах є. Єдине, що є, і вони здійснюються, і реально ми встигаємо працювати. Єдине, в чому проблема, що ви знаєте, сьогодні, ну, по-перше, по коронавірусу була проблема, тому що багато підприємств не працювало. Ми також відправляли відпустки працівників нашого шляхобуду, які є виконавцем послуг по ремонту доріг. Також були проблеми з погодними умовами, тому що ви знаєте, що майже місяць був дощ, і ми не могли просто вийти на роботу. Тому я зараз сказав, і я думаю, ви вже бачите, що ми працюємо вночі. Ми працюємо вночі, і, до речі, і також це ефективно. Цілодобовий режим роботи. Так, цілодобовий режим роботи. Єдине, що верхній шар асфальту ми вночі не накладаємо, тому що там все ж таки такі вимоги, що треба дуже якісно до цього підходити і професійно це робити. І вночі все ж таки ще немає таких мастерів, щоб вони все ж таки зробили це дуже гарно. А може, просто технологія не дозволяє. Тому верхні слої, якщо ви бачите, що працюють, значить це верхні слої вже. По Харківській, до речі, у нас тільки два слої ще. Ми верхні слої вже будемо, коли повністю закінчимо два слої по всій дорозі, ми потім вже будемо верхні слої укладати. Тобто по дорогах ситуація стабільна. Ми їх поділили на три частини. Це перша черга, друга черга і третя черга. В зв'язку з тим, що є першочерговість, і ми хочемо встигнути зробити ті дороги, які треба в першу чергу зробити, встигнути їх зробити, тому що може бути все. Може знову змінитися погодні умови, і може щось нам буде заважати. То я думаю, що всі, щоб люди з порозумінням ставилися, що у нас і Новомісцинська, наприклад, до мене звертаються, там поворот біля Грабини з Троїцької. Там звертаються, до речі, провулок Зіноя Красовіцького, там також є в'їзна дорога. Тобто в'їзні квартальні, міжквартальні дороги також у нас є в планах. І ми обов'язково будемо звертати увагу, тому що от я побачив, що вже вибори, мабуть, почалися, що коли я побачив, що люди збирають, якісь політичні діячі збирають людей і кажуть, от не будуть оту дорогу робити. А що вони роблять? Вони узнають десь, де ми починаємо наступний період працювати, наступний наш об'єкт, виходять туди, збирають людей і кажуть, от вони дорогу не роблять, раз, а ми там виходимо робимо. Ну, це, ви знаєте, це вибор, я всім вже до всіх людей звертався, кажу, що будьте обережні, починаються вибори. Олександр Миколаївич, якщо ми вже говоримо про об'єкти, які сьогодні в роботі по місту Суми, дуже цікавить всіх сумчан, нас, зокрема, ситуація по стадіону «Авангард». Я сьогодні почула, що проводяться, да, йдуть тендери, чи вже проведений тендер, і за декілька днів мають там оголосити результати щодо виконання і будівництва стадіону «Авангард». Можете конкретизувати ситуацію? Ви знаєте, це якби наша біль, тому що ви знаєте, що ми починали цей проєкт, і знаєте, з таким натхненням його починали, знаєте, так, з гарним настроєм. І тоді, коли був оголошений переможець, і коли виконувалися роботи, і потім, коли все ж таки роботи не були завершені, і підрядна організація каже, що у нас немає на це коштів, і ми не вписуємося в проєкт, щось подорожчало, щось змінилося. Ми були обурені цим, і там якби в судових справах ми зараз є. Але все ж таки нам від цього не легше, і мешканцям 100% теж.
Всі ж чекають, щоб ми все ж таки завершили цей проєкт. І ми розуміємо, порахували економіку і розуміємо, що треба зараз самі поле і доріжки вже зараз завершити, треба їх якомога швидше це треба зробити. Тому 8 липня вже оголошений тендер. Ми довго працювали все ж таки над документацією, і про це ми, до речі, не казали раніше, але все ж таки ми працювали над тим, щоб повернути документацію, щоб її перевірили, і щоб нам вийти все ж таки знову ж на тендер, щоб ми могли його провести, і це було в рамках чинного законодавства. Зараз це відбувається, я буду сподіватися на те, що ми будемо так тримати кулаки, за те, щоб нам все вдалося провести тендер, щоб у нас з'явився підрядник, який дійсно вийде, зможе з найкращою ціною, з найкращою пропозицією, якісно зробить поле, яке ми всі чекаємо, і сумчани багато хто чекає, щоб повернутися на тренування, на авангард і бігати по доріжках спортивних. Я думаю, що ми це розуміємо і обов'язково це зробимо, тому що і фінанси ми також заощадили і направили саме на цей проєкт. У нас це є, і я думаю, що ми обов'язково зробимо. Вже визначилися з переможцем тендеру по театральній площі. На цьому тижні мають бути вже укладений договір на виконання робіт. Що сумчани побачать в центрі міста? То що це буде? Ви знаєте, у нас було два проєкти. Перший проєкт – це саме просто оновлення театральної площі, тобто її реконструкція. Тобто фонтани, доріжки, зони відпочинку, зелені зони, нові дерева. І був другий проєкт. Він був пізніше. Це, якби, можна сказати, останній проєкт, який обговорювався архітектурою і архітекторами, презентували містянам. Ну, там було дві торговельні зони громадського харчування з кафе. Ми подивилися на цей проєкт, непоганий проєкт, ми сказали ні. Тому що на театральній площі повинна бути театральна площа. Ну, дуже все просто звучить. На театральній площі, я думаю, не треба ніяких кафе, тому що їх там вистачає. Там поруч кафе дуже багато, велика кількість, можна піти, попити кави і все. Ну, от, а я думаю, на театральній площі, ми зробили так, ми подивилися, як домінанта на театр. Ну, домінанта на театр, вона якби сама якби просить, щоб залишили фонтани площу. Будуть? Да, фонтани будуть, вони трошки будуть інші. Я не буду поки таємниці ці розказувати. Uh-huh. Хоча можна казати вже про це трошки вже впевненіше, тому що вже хоч тендер завершений, uh-huh. бо ви знаєте, у нас рядні різні учасники тендерів, вони намагаються один одному в чомусь допомогти, допомогти, написати відповідні скарги, потім цей проєкт і далі там зупиняється в виконанні. Ну, от я бачу, що зараз, в принципі, вроді би все нормально йде і будемо чекати. Ви будете ставити конкретні якісь завдання щодо терміну виконання робіт по театральній площі? Ви знаєте, я думаю, терміни вони є у них. Я не буду якби казати, щоб швидше, щоб хай краще буде якісніше, ніж я буду казати, що до якоїсь там дати треба це зробити, чи швидше робити. Ми розпочали це раніше. Єдине, от що нас стримувало, це вся ситуація, яка була пов'язана знову ж з роботою на віддаленому доступі, з онлайном роботою. Тобто ми не могли ні комісії провести засідання, ми ж не проводили комісії, а всі комісії, які ми проводили, тільки стосувалися коронавірусу і виконавчі комітети, і сесії. А зараз нам дає дуже адаптивний карантин, нам дали можливість проводити тепер по інших питаннях, я маю на увазі особисто збиратися і приймати питання. Тому ми зараз от виходимо вже на всі тендерні пропозиції і всі проєкти. Ну, я думаю, що це буде гарний проєкт. Я думаю, люди давно вже чекають на реконструкції центру міста, тому що ми 5 років тому розпочали модернізацію окраїн. Ми почали з прибудинкових територій, квартальних доріг, там, де люди просто ніколи не бачили ні тротуару, ні асфальту, ні нормальних доріг. І просто ніхто не думав, що може так і бути. А ми сьогодні відремонтували на даний момент вже 350 дворів. Зараз на 6 об'єктах йдуть роботи. У нас на Котляревському працюємо. Ми працюємо сьогодні, дворові території ремонтуємо, це 2/6 і 2/8. Ми працюємо сьогодні на СКД, це 48-й, і також мешканцям хочу сказати, що 50-й ми також будемо робити, щоб вони не дуже там не нервували. От, ми працюємо на 12-й мікрорайон, вже виходимо, це Інтер-65 А і Б, і, до речі, 63-й теж А і Б будемо робити. Особисто 2 дні назад там був, подивився дорогу, ну жах не дорога. Угу. От, ну це країна нашого міста, але вони повинні бути як центр. Ну, центр
центр буде зроблений, буде красивий, буде гарний, і я думаю, всім сподобається. Олександр Миколаївич, ну і на завершення сьогоднішньої зустрічі є таке в мене питання. Справа в тім, що от вас звинуватили у співпраці з місцевим політиком, правозахисником Олександром Соколовим. Йдеться про землю по вулиці Холодногірській. Можете прокоментувати? Ви знаєте, я бачив у Фейсбуці, бачив цю інформацію від одного з депутатів. Не буду зараз називати фамілії, не буду називати політичні партії, тому що, я думаю, всі розуміють, що це пішла політика, це пішли вибори. Тому що в мене питання, де ви були раніше? Якщо ви щось вважали, щось не так, так зверніться самі до суду. Ми судимося сьогодні з організацією цією, яка там орендує майно, торгівельні у них приміщення там. От ми в судах знаходимося, ми діємо чітко згідно чинного законодавства, в межах на підставі і в спосіб. Тому не може бути по-іншому. А чому саме мене критикують, да, а не, наприклад, депутат не виносить на сесію проєкт рішення, да? Зміни до якогось рішення, зміни до програми, зміни до порядку. От. Ну, тому що сьогодні немає іншої можливості комусь побудувати свій якийсь рейтинг недовіри, а хоча б чогось, щоб про ці люди не балакали, це треба або облити брудом міського голову, або сказати якусь неправду, яка всім подобається, що хтось з ким про щось воює. Друзі, я ні з ким не воюю, я сьогодні працюю на громаду нашого міста, у мене є така партія Сумчан. Мені вони довірили, вони сьогодні мене підтримують і вони кажуть, що мені треба робити. А з ким мені сперечатися і чи звертати мені увагу на одного політичного діяча, на іншого політичного діяча, на тих, хто сьогодні там десь хтось ходить, шукає якісь причини до чогось. Ну, якщо дійсно причина якась така, що треба не звернути увагу, я дякую, говорю, молодець, знайшов гарну причину, треба відреагувати, зробити, дійсно, бачите, нормальна пропозиція. Я навіть своїм опонентам дякую інколи, коли вони кажуть якісь нормальні речі. За конструктивну критику. За конструктивну критику, але я намагаюся робити, щоб її допомога було менше, або зовсім не було. Ну, тобто знаєте, тут самого питання немає? Я не думаю, що тут є питання саме якоїсь там юридичної коаліції, та? А я думаю, що тут просто є особисті відносини у одного і у той, хто на кого каже. Тобто, якби зараз, може, я знаю, що Соколов буде відповідати тому ж самому депутату, наприклад, і, до речі, це вони вже не в перший раз. Один одного так з непорозумінням один до одного ставляться. Я буду м'яко казати. От. Ну, коли мене туди втягують, ну я ж кажу, я ж вам сказав, чому вони це роблять. Ну тому що я думаю, що у нас буде ще багато часу говорити про політичні щоб теми. Прізвище їм допомогло цьому депутату, щоб на нього звернуло увагу. Ну, такий, я думаю, прийом він для них буде негативні наслідки мати, тому що люди сьогодні розуміють. Якщо ви нічого не зробили в житті, то, будь ласка, критикуйте самі себе. Або краще пропонуйте. Я вже багато разів казав, що я, будучи депутатом, написав дві програми. Вони досі існують. Я тоді не був при владі, просто був в опозиції. Написав програму, вони дійсно, депутати всі їх проголосували. Люди сьогодні довольні, що у нас є спортивні майданчики, дитячі майданчики. І це все досі працює. А вони ходять, щось розказують. Ну, я думаю, всі ми побачимо ще більше суперечок між собою, де мене будуть долучати якби різними шляхами до цього, щоб побудувати свої рейтинги, тому що починається виборча кампанія. На жаль. Ну, ми поговоримо на політичні теми в наших наступних випусках. Да, програми, можливо, якщо буде на то бажання. А нашим глядачам сьогодні нагадаємо, що в програмі «Влада Сумчана» ми спілкувалися з сумським міським головою Олександром Лисенком. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. Все добре.